Ужгороді продовжують капітально ремонтувати вулиці міста. На цей раз обрали вулицю Канальну. Місцеві кажуть, саме цей відрізок дороги не підлягав ремонту вже майже 30 років. Будинки, що на вулиці Канальній, розташовані впритул до реверсійного каналу. Через сильні зливи місцевих часто підтоплювало, а дорогу розмивало. Люди кажуть, цей шлях не ремонтували років за 30. Я наскільки знаю, що люди говорять, що то давно не робилося. Ще при чехах, мадярах та далі. Ще то було завали, ями, болото, одним словом, то все. А коли чистили канал, то взагалі то було завал. Машини то розбивали дороги. Цей район там затоплювало повністю. А зараз а скільки тут взагалі дорога не робилася? Ну, і мені вже 65. Скільки пам'ятаю, то вона така. Старожили говорили, що років 30. Не ремонтувалося, що як вони заселялися, так і було. Ну, тепер в цьому році у нас тут трошки нас затопило, не трошки, а так файно, бо МЧС машини чергували, бо воду викачували, у нас у підвалі було отак води, все замокло. Так що наш депутат тепер старається, дуже гарно робить нам дорогу. Міський голова Богдан Андрієв визнає, через брак коштів до вулиць, які знаходяться на периферії міста, не доходили, як то кажуть, руки. Проте зараз ситуація дещо змінилась, і міська рада знайшла потрібну суму для їх реконструкції. Ми не тільки робимо капітальні ремонти в центрі міста, це, наприклад, вулиця Собранецька, чи Капушанська, чи Легоцько, а десь і на периферії, і Канальна вулиця – це також вулиця, яка також протягом десятиліть не мала капітального ремонту. Зараз там тривають підготовчі роботи вже до майбутнього асфальтування. Це корито зроблено, зараз проходиться щебнева підсипка цієї вулиці. Наступний етап – це вже буде саме чистове асфальтування дорожнього полотна. На вулиці Канальній, яка має протяжність у 800 метрів, вже влаштували водоскидні споруди. А на дорозі незабаром з'явиться асфальт, узбіччя та два пішохідні переходи, біля яких вимостять тактильну плитку для зручності маломобільних груп населення. Вартість ремонтних робіт складає 3 мільйони 400 тисяч гривень.